Вітаю вас! В ефірі програма «На варті» – спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня в житті українського війська дивіться у програмі. Розпочинаємо з подій на сході України. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається повністю контрольованою українськими воїнами. Дотримуючись режиму припинення вогню, наші військовослужбовці продовжують сумлінно виконувати свої завдання за призначенням. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається повністю контрольованою українськими воїнами. Дотримуючись режиму припинення вогню, наші військовослужбовці продовжують сумлінно виконувати свої завдання за призначенням. Поблизу Павлополя нашими воїнами відмічено декілька пострілів зі стрілецької зброї з боку збройних формувань Російської Федерації. Постріли були провокативними, тому вогонь у відповідь наші військовослужбовці не відкривали. Крім того, українські захисники спостерігають факт здійснення противником інженерних робіт у бік наших позицій. По обстановці, що я можу сказати, противник окапується, веде провокативний вогонь, стріляє неприцільно. Вчора близько 12-ї години спрацювала сигнальна ракета у нас, вівся вогонь. Було декілька черг з ПКМ в сторону наших позицій. Противник постійно обустрає свої позиції, окапується. Ходить, не стісняєсь, не приховуючись, так, накидує мішки, копає, веде інженерні роботи, так сказати. До противника в нас саме ближче це 550 метрів, це по прямій. Саме далі від нас це 750 метрів. До перемир'я обстановка була насищена, постійно вівся вогонь противником. Ну, якщо противник наважиться піти в наступ, то відреагуємо, як би так сказати, повноцінно і накриємо їм їхню нахабну задумку. Наші воїни продовжують виконувати поставлені завдання і перебувають на поготові – надати відсіч у разі загрози їхньому життю чи здоров'ю. Паралельно з виконанням бойових завдань, підрозділи зі складу об'єднаних сил та інших складових сил оборони локалізують масштабні лісові та степові пожежі на Луганщині, що були спровоковані противником. Так, в районі Станиці Луганської вогнем охоплено більше 200 гектарів лісостепу. В районі населеного пункту Лобачеве пожежа займає площу близько 950 гектарів. Підрозділи об'єднаних сил протидіють у вогняній стихії, що охопила 200 гектарів території. Осередки загоряння на ділянках місцевості у Станично-Луганському та Новоайдарівському районах Луганської області, а також у двох районах Донецької області – Бахмутському та Ясинувацькому. До боротьби з вогнем на Луганщині залучено майже 600 чоловік особового складу та 84 одиниці інженерної та автомобільної техніки підрозділів Збройних сил України і ДСНС. В населених пунктах Зайцево і Новолуганське пожежі вже ліквідовано. Характер виникнення епіцентрів горіння та їх розповсюдження свідчать про навмисний підпал. Із сумом повідомляємо, що під час ліквідації пожежі на Луганщині загинув старшина Артем Бондаренко, якого вважали безвісти зниклим. Тіло військовослужбовця знайшли під завалами бліндажа. Командування об'єднаних сил висловлює глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Вічна слава та пам'ять герою! У районі відведення важкого озброєння операції об'єднаних сил було проведено перевірку бойової готовності танкових підрозділів. Як показали себе в умовному бою екіпажі різних бойових машин, знають наші кореспонденти. Екіпажі танків на практиці відпрацювали виконання визначених елементів тактичного маневрування. Ми, як досвід бойового застосування, відпрацьовуємо в парі, відпрацьовуємо двойками каруселі і вправу штани. Вона виконується двойками, так само можна виконуватися як і з водами, так і в парі з танками. На даний момент такого, як поняття там, розвернутися ротою або батальйоном, на даній місцевості Донецької і Луганської області неможливо. В основному проходять бої танкові це двойками, з водами, максимум ротами. Все. І ми відпрацьовуємо як і в бойових діях,
раніше відпрацьовували. І так же само зараз ми завжди готові допомагати і нашим товаришам, які зараз на передовій. Так же само ми відпрацьовуємо це все і хоч на другій лінії оборони. Ефективність цих елементів полягає в тому, щоб збити ворога з пантелику. Поки противник бачить і думає, що стріляє один танк, не ділі їх два. Противник потеряний і не знає, куди і як йому, куди йому цілитися, куди йому прицілитись. А ми пользуємося цим моментом і знищуємо його. Особливість чого, що завжди ми стаємо непоміченими. При вистрілі з такої бойової техніки дуже велика пиль. Ми граємо роль як і свою, що ми пиль теж нам якби мішає і робить нам тучу. Ми вийшли оттуда, тут вже все успокоїлось, ми стріляли отсюда. Він нас не бачить, ми його бачимо. Особовий склад танкової роти регулярно тренується та бере участь у різноманітних заняттях, аби підтримувати рівень своєї підготовки на висоті. Бойову готовність ми тримаємо на відмінно, завжди практикуємося. У нас кожен день є заняття як із тактики, так і з водіння, з вогневої підготовки. Не забуваємо ми про інженерні обладнання, ізучаємо різні там вибухові сфери. Тобто ми маємо бути універсальними. Завжди практика, практика і практика. Танкові підрозділи – могутній резерв, здатний у разі необхідності швидко змінити обстановку на передньому краї, зірвати атаку ворога та забезпечити контрнаступ наших сил. Днями катерна група Військово-морських сил у складі двох малих броньованих артилерійських катерів «Вишгород» та «Акерман» здійснили вихід в море, де відпрацювали окремі елементи курсової задачі К-2. Детальніше про хід морських маневрів у наступному сюжеті. Приведена у повну бойову готовність, тактична катерна група вийшла з рідної гавані в море. За легендою навчань, екіпажам малих броньованих артилерійських катерів було поставлено завдання не допустити висадку ворожого десанту на узбережжя країни. Прямуючи до району проведення протидесантної операції, «Акерман» та «Вишгород» провели навчання з тактичного маневрування, а також зв'язку, використовуючи виключно команди країн-учасниць та партнерів НАТО. Також на переході морем було відпрацьовано умовний бій з надводними кораблями противника, як у складі групи, так і одиночним катером. Під час цього епізоду екіпажі МБАКів виконали практичні артилерійські стрільби. Не допустити висадку десанту, відпрацювати стрільби групові кораблів та одиночні, розстріл плаваючих мін, здійснювали протидиверсійну оборону на стоянці з використанням профілактичного гранатометання. Поставлені завдання, які нам були, з ними всіма справилися. Увесь похід був насичений заходами навчально-бойової підготовки. І вдень і вночі екіпажі катерів утримували відні від морського командування. Під прикриттям темряви військові моряки здійснили умовне мінування можливих шляхів підходу десанту противника до нашого берега та відбили атаку умовних ворожих диверсантів. Укриття! Гідно пройшовши усі випробування, баки «Акерман» та «Вишгород» повернулися до місця базування. Такі виходи в море є регулярними. Їх мета – постійно вдосконалювати навички військових моряків, виконувати різноманітні завдання за призначенням. Військова академія міста Одеса започаткувала і вперше провела відкритий всеукраїнський чемпіонат на кубок начальника академії генерал-майора Олега Гуляка «Black Sea Shooter 2020». 24 команди виявили бажання взяти участь, і це було справжнє видовище. Змагання зі стрільб тривали на полігоні військової академії протягом 3 днів. Яскраве видовище захоплювало дух. Гарно оснащені, треновані, справжні фахівці різних силових структур України демонстрували свою спроможність захищати країну. Сьогоднішній день – це для день, скажімо, для справжніх підрозділів спеціального призначення, тому що надзвичайно цікаві і важкі випробування. Команди, які прийдуть до кінця, вони вже стануть переможцями для себе. Скажімо, участь в цих змаганнях є надзвичайно цікавою, надзвичайно великий досвід для всіх команд.
дуже приємно приймати участь. Ну, звичайно, краще перемагати і приємніше перемагати в таких подібних змаганнях. Особовий склад не тільки приймає участь, а командири можуть побачити результат, але й проходить спілкування між спеціальними підрозділами різних родів служб, родів військ і служб, які є позитивним є результатом для усього особового складу постійно. І надзвичайно приємно, що саме військова академія міста Одеси взяла на себе проведення, тому що вона є альма-матер для багатьох офіцерів, які мають змогу в такі, скажімо, часи війни для країни, коли в них багато відряджень, зустрічатися на, скажімо, рідній території і перевіряти рівень свій і своїх підлеглих саме на базі військової академії. Анастасія – молода, тендітна дівчина. Прийшла до КОРДу 5 років тому як очільниця відділу професійного навчання та медичного забезпечення. В її роботу входить тренування особового складу та організація змагань по всій Україні. Розповідає, головне – завоювати авторитет серед десятків сильних, мужніх чоловіків. Тоді і результат навчання буде якісний. Гендерна політика працює зараз, мене сприймає дуже добре. Поважають, слухаються, іноді бояться, тому все добре. Мені все подобається. Я також думаю, що їм подобається теж. Найскладніше організувати. Чому? Тому що бюрократію ніхто не відміняв і дуже багато перепон всяких на шляху нашому. Якщо казати про матеріально-технічне забезпечення, то ми повинні дякувати американському посольству, які дуже нас підтримують. Тобто, благодаря їм у нас хоч щось є. Спостерігаючи за чемпіонатом, розумієш, захисники України завжди на поготові. Це не тільки міцна оборона, але й надійний щит незалежності, волі та свободи. Міжнародна конфедерація практичної стрільби і представництво, українське представництво, яке називається Всеукраїнська федерація практичної та високоточної стрільби, проводять тут, на цьому полігоні, трьохденні змагання. Вчора і позавчора проводились змагання з чистою практичною стрільби МКПС, за правилах МКПС. І сьогодні проводиться третій етап змагань, який вже стосується стрільби після фізичного навантаження. Він дуже корисний для саме військових, бо він моделює бойовий стрес, наприклад, бурпі, чи набивний м'яч, чи віджимання, підтягування і таке саме. І далі, без всяких зупинок, він починає стріляти. Змагання складаються із кількох легенд – відбити атаку терористів, захистити певний об'єкт, врятувати пораненого. Судді беруть до уваги все – техніку виконання, влучність, швидкість і навіть реалістичність демонстрації певних завдань. За ним. Веди. Ти що, я заміняю? Ти як, братан? Ти без сознання. Як тебе зовут? Ти откуда сам? Дихання. Бандаж отсутствує. Делаю маніпуляції. Організатори відкрито зізнаються. Навіть вони не очікували, що перший чемпіонат матиме такий ажіотаж. У змаганнях взяли участь 24 команди. Серед них – курсанти військової академії, факультетів десантно-штурмових військ, спецпризначення та військової розвідки. Зі Збройних сил – 5 команд військової служби правопорядку, команди Національної поліції КОРД, Служби безпеки України, Державна прикордонна служба ДОЗОР та багато інших. Легенда, команда спецпризначення виконує марш-кидок на човні, вони імітують це на концепті, це тренажер греблі, виконують вправу на кількість кілокалорій. Потім після цього виконують стрільбу, після цього вони переходять на інший етап, там виконують вправу бьорпі, виконують стрільбу, після цього вони на іншу вправу підходять до гірі, вага 24 кілограми, після цього виконують стрільбу. І потім вони
отримують пораненого, надають медичну допомогу. Суддя визначає, чи правильно була надана медична допомога, як накладений жгут, визначає тиск або наявність пульсу. І вже знову ж таки на іншій праві вони виконують стрільбу. Тобто ви розумієте, що після таких навантажень, після кожного навантаження руки вже вони отак ходять. Тобто досить важко. Три доби змагань добігають кінця. І ось нарешті визначено переможців. У загальному заліку класу Open абсолютний кубок начальника військової академії міста Одеси дістається команді 10-го мобільного прикордонного загону «Дозор». У загальному заліку класу «Стандарт» перемога дістається команді 138-го центру спеціального призначення Військової служби правопорядку Збройних сил України. На плацу військової академії міста Одеса відбулось урочисте шокування особового складу з нагоди початку нового навчального року та Дня знань. З цього навчального року у військовій академії розпочинається підготовка фахівців за двома новими спеціальностями – організація розвідувально-інформаційної діяльності та транспортна логістика. Запровадження цих спеціальностей викликано реальною потребою військ. Після завершення урочистого шикування на факультеті десантно-штурмових військ та морської піхоти курсанти та викладацький склад поспілкувалися з командувачем десантно-штурмових військ Євгеном Мосійком, який в свою чергу розповів про сьогодення та реальні перспективи розвитку даного роду військ Збройних сил України. Можна сформувати орган військового управління, сформувати військові частини і підрозділи і планово їх забезпечувати певним видом озброєння. Цього ж дня керівництво вишу ознайомили представників видів та родів військ з навчально-матеріальною базою академії та можливостями практичної підготовки курсантів у Центрі забезпечення навчального процесу військової академії міста Одеса. Курсант Дрожжиховський до бою готовий. День міста цьогоріч випав на робочі дні. Втім, якщо є бажання відсвяткувати яскраво і весело, то будуть і можливості, і глядачі. Неподалік центрального фонтану по вулиці Заболотного 2 вересня на мешканців Суворівського району чекав справді розкішний сюрприз, організований громадською організацією «Дбайливе серце», що на постійній основі піклується про дітей і мешканців Суворівського району, а також одеським відділенням Національної спілки журналістів України. Бачили свято наші журналісти. Пісні, танці, конкурси, святкові промови і море подарунків. Одеса розважає мешканців Суворівського району, поздоровляє школярів із початком навчального року і приймає вітання з нагоди Дня міста. Другого вересня на вулиці Заболотного влаштували концерти розваги для малечі і дорослих з купою приємностей і подарунків. Основний меседж організаторів і кожного гостя свята – Одеса – краще місце на землі. В будь-якій країні світу немає такого міста, як у нас. Жемчужини у морі, дійсно, реально. Я настільки люблю наш міст і наш Суворовський район. Всіх люблю, ціню і вважаю. Ще хотів би ще раз сердечно привітати всіх мешканців Одеси, Одеського регіону, всіх одеситів, які мешкають за межами нашої України, з святом Дня міста Героя Одеси, побажати щастя, любові, здоров'я, порозуміння один з одним і пам'ятаємо, що ми любимо маму нашу Одесу. Кожен бажаючий зізнавався у почуттях до своєї батьківщини і міста. Інші охочі виходили на сцену продемонструвати талант і винахідливість. Поверталися не з порожніми руками. Дякую, що устраїв такі праздники. Одушина на душі, при всіх неприємностях, які в країні, в світі, це одушина. Дай Бог здоров'я всім. Хочу, щоб був мир, щоб говорили на українській мові, на русській, на молдавській, щоб найти людина хоче таке, щоб говорили. Для найменших облаштували салон краси з аквагриму. Художниці за мить втілюють будь-яку забаганку і будь-який шедевр для кожного. Поруч атракціони. Нині кожен малюк може насолоджуватись грою до схочу. Дівчонки, мальчишки, бігіть скорей сюди, к нам, к фонтанчику. Зі сцени мешканців району розважали мистецькі, дитячо-юнацькі колективи з різних куточків Одеси. Музична школа номер 3, зразковий хореографічний колектив «Казка», але більш за всіх стараються свої районні колективи – вокально-естрадної студії «Камертон» та Академії танцю «Поезія руху».
Зразковий ансамбль народного танцю «Барвінок» будинку дитячої творчості «Тоніка», як завжди, запалює своїм козачком усю площу. Великі м'які іграшки ляльки розважають малечу, але під жваві мелодії не встоюють і самі аніматори. Особливим подарунком став виступ колективу «Сонячні промінчики», учасники якого – діти з особливими потребами. Їх виступ подарував багато теплих емоцій і щирих усмішок. Наші руки! Громче на душі! Пригощали публіку солодощами, вистачило усім – і глядачам, і просто перехожим. Зрителям крепкого-крепкого здоров'я, щастя, любви, везіння, удачі. Ми Богом поцілований город, тому пускай Боженька над нами розкриє свої об'яття і береже наш любимий город. З днем рождения, город Одеса! Мешканці району кажуть, через карантинні заходи вже й забули, як це весело і по-родинному – збиратися разом. А коли ти йдеш на день народження і сам повертаєшся з подарунками – це справді диво. Із Днем міста, Одесити! 93-та «Бій за Україну» – документальний фільм про бойовий шлях 93-ї окремої механізованої бригади днями презентували автори стрічки в Одесі. За задумом, стрічок має бути три. Перша частина розповідає про прикриття бригадою державного кордону на півночі Луганської області та звільнення низки населених пунктів Донбасу. Побачила світ 2017-го. Друга присвячена звільненню опитного деблокації «Зеніту», обороні Донецького литовища тощо. Спілкувалися з авторами «Одесити» та побачили перші дві частини у нашому місті вперше. Ми презентували цей фільм в Харкові, в Сєвєродонецьку, в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Вільнянську, в Кам'янському, у Львові і от тепер в Одесі. Ну і в Києві, в Музеї історії України в Другій світовій війні. Їх «Бій за Україну» триває. Нині в інформаційній площині. Лідія Гужва фіксувала події на Майдані і в Криму. У 2014 році в складі добровольчого батальйону ОУН я потрапила на фронт, а саме в село Піски під Донецьким аеропортом. І поруч з ОУНівцями були бійці 93-ї бригади. Так сталося, що ми вже тоді познайомилися, і на той момент у мене просто була камера, невеличкий журналістський досвід з Майдану, і я розуміла, що оці люди, які зараз переді мною, вони зараз ціною свого життя оборонять нашу державу. Я розуміла, що треба це просто зазняти, і не розуміючи ще навіщо. Згодом мій співавтор Вадим Веді потрапив на службу в 93-ю бригаду. І ознайомившись з бойовим шляхом цієї бригади, який простягається від Луганщини до Маріуполя в цій війні, йому прийшла думка зробити фільм. Основу документального фільму склали розповіді бійців, з якими автори вже були знайомі, і військовослужбовців, котрих рекомендувало командування бригади. Додатковим бонусом, за словами Лідії, є використання у фільмі фото- і відеоматеріалів самих холодноярівців. Особливість стрічки – повна відсутність закадрового тексту. Про війну говорять лише її учасники. Складніше, ще втиснути в часові рамки півтора години інтерв'ю. Ми зібрали близько 100 інтерв'ю, там години-півтори дуже цікавих речей. Багато кого нема вже серед живих. І коли ти маєш вибрати з неї щось там найважливіше для фільму, це дуже велика відповідальність. Втім, жодне слово військовослужбовців, що не увійшло до фільму, не зникне. Після виходу цього фільму я візьму це інтерв'ю і викладу його повністю так, як воно є. Тому що я вважаю, що наші нащадки заслужили бачити своїх героїв в обличчя, заслужили чути їхню пряму мову і от всю правду про війну. Чомусь так стається, що активними учасниками, які намагаються здобути перемогу в інформаційній війні, є не відповідні державні інституції, а пересічні українці та волонтерська спільнота. Після того, як ми зробили першу серію, і вона вже зараз має близько мільйона переглядів в Ютубі, я думала, що фінансування другої серії вже в мене в кишені. На жаль, це так не відбулося. Ми дуже довго шукали фінансування другої серії, там і в Держкіно, в Міністерстві інформаційної політики, не знайшли ми спільної мови, але в результаті нам допомогли ветерани. Ветеранська організація профінансувала другу серію нашого фільму.
Фінансування третьої серії наразі під загрозою. Я би дуже хотіла ще зробити окремий фільм про 20-й батальйон, це частина 93-ї бригади, це батальйон територіальної оборони, тобто це зовсім не військові люди. Ну, ми сподіваємося все ж таки, що держава знайде до нас цікавість. Не лише переглянути фільм, а й поспілкуватися з авторами мали змогу відвідувачі ветеран-хабу, звідки до слова велася онлайн-трансляція. Переглянути стрічку можна було в Одесі і просто неба. Я вважаю важливим, щоб такий фільм побачили в Одесі. І не стільки побачили патріотична спільнота, як нас говорять, а побачили пересічні громадяни Одеси, спільнота Одеси. І якщо в літній театр міського саду прийде якийсь гуляючий вечором з дітьми, з сім'єю і подивиться фільм, може тоді вони зрозуміють, що таке війна на сході України. Фіксування злочинів російського агресора, увічнення пам'яті полеглих українських героїв, розуміння ролі і розвитку Збройних сил у встановленні держави, ведення літопису війни. Перелік відповідей на питання, чому таких фільмів має бути якомога більше, можна продовжувати ще довго. І часто, попри відсутність державної підтримки, кожен з нас може надати посильну допомогу. І не лише фінансову. Знайдіть першу частину фільму, котра вже є у вільному доступі на YouTube. Та запропонуйте її до перегляду своїм друзям, знайомим, колегам. Адже війна – це наш спільний біль і спільна відповідальність. На цьому наша програма завершується. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе та будьте здорові. Слава Україні!